Вітаю! Ви дивитесь телеканал «ЮА Черкаси» та програму «Виборчий округ», із якої ви дізнаєтесь про діяльність народних депутатів України, їхню законодавчу та парламентську активність. Сьогодні ми говоримо із народним депутатом України Владиславом Голубом, обраним по 197-му виборчому округу. До 197-го виборчого округу входять Золотоніський та Канівський райони, а також частина Соснівського району міста Черкаси. Центром округу є місто Канів. Основа економіки – харчова та легка промисловість, машинобудування, деревообробка. Кількість виборців – близько 150 тисяч осіб. Владислав Голуб народився 22 квітня 1983 року в місті Київ. Освіта вища, одружений, має дві доньки і сина. Працював у апараті Верховної Ради, був заступником голови КМДА. Обраний до Верховної Ради по виборчому округу номер 197, Черкаська область. Набув депутатських повноважень 27 листопада 2014 року. Суб'єкт висування – партія «Блок Петра Порошенка». Вийшов з фракції 7 квітня 2017 року. Наразі безпартійний та позафракційний. Обіймає посади члена Комітету Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя, заступника члена постійної делегації у парламентській асамблеї Ради Європи. У податковій декларації вказані: земельна ділянка площею 1000 квадратних метрів в селищі Гатна Київської області, квартира загальною площею 152 квадратних метри, легковий автомобіль Volkswagen Golf. Головне джерело прибутків – заробітна платня народного депутата. Вітаю вас, пане Владиславе. Традиційно починаємо із звіту народного депутата України. На це відводимо вам 5 хвилин. Я би поділив його на три частини. Це питання законотворчої роботи, це питання діяльності на окрузі і це питання парламентської дипломатії, яка насправді займає у мене достатньо великий пласт робочого часу. Що стосується законотворчої роботи, то найбільшим таким законопроектом, яким я дійсно пишаю, що я був долучений до його розробки і відтак прийняття, це закон про валюту, нова редакція закону, який був внесений президентом України. Я разом зі своїми колегами розробляв альтернативний, але потім ми погодились, що створити спільну групу, і ми напрацьовували вже разом цей законопроект про валюту, бо в минулому я є якраз юристом банківського і фінансового права, якраз все життя займався цим питанням валютного регулювання, валютного контролю. І мені дуже приємно, що ми позбавились такого вже архаїчного декрету Кабінету міністрів про валютне регулювання, валютний контроль. І зараз у нас дійсно є сучасне валютне законодавство. От 7 лютого набудуть нові положення цього закону, де починається процес лібералізації валютної політики. Також достатньо активно намагаюся залучитися до питання зміни електоральної системи, але це питання таке достатньо довге, і я не хотів зосереджуватися, тому що буду з вами об'єктивний, я достатньо мізерно оцінюю шанси на прийняття виборчого кодексу в цьому скликанні. Що стосується моєї діяльності на окрузі, то безпосередньо це зустріч з виборцями. Я їх проводжу регулярно кожного разу, коли тиждень роботи на окрузі, я намагаюся, або, як кажуть, тиждень роботи з виборцями, я завжди намагаюся бути присутнім на 197-му виборчому окрузі. Власне, якщо я не знаходився в якомусь офіційному відрядженні, проводжу відповідно прийом громадян, роблю виїзні прийоми, їжджу по населених пунктах. Залучаю відповідні кошти з державного бюджету. За минулий рік вдалося залучити 21 мільйон гривень на розвиток інфраструктурних проєктів, на розвиток соціально-економічного території на 197-го округу. Власне, що стосується парламентської дипломатії, то дуже багато брали ми активну участь. Я, зокрема, як член парламентської делегації України в Раді Європи, щодо ситуації, яка складається в цій організації, зокрема, бажання країни-агресора попри будь-яку ціну. І, на жаль, ми зіштовхнулися, що у них є достатньо великі лобісти безпосередньо в самій організації, повернутися в цю організацію, при цьому не понісши жодних покарання за ту діяльність, яку вони роблять в Україні. Як ви знаєте, зараз 24 моряки у нас знаходяться в російських тюрмах. Близько 50 людей політичних заключених, які знаходяться також в російських тюрмах. І от саме, роблячи такі справи, вони все одно хочуть зайти і бути присутнім в Раді Європи.
це організація, яка займається безпосередньо правами людини. Тому нам вдалося за цей рік відстояти їх бажання, попри що змінити регламент Ради Європи, який їм дозволив би повернутися, не пеніше ніяких покарання за невиконання тих резолюцій, які прийняла Рада Європи. Ось тому, власне, от якщо так от поділити на три важливі блоки, це те, що тим, чим я і моя команда займалася у 2018 році. Ми почули короткий звіт Владислава Голуба. Зараз пропоную знайомитись із обов'язками та правами народного депутата України. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в Законі про статус народного депутата України. За даними громадянської мережі «Опора» та порталу «Слово і діло», ми підготували інфографіку щодо діяльності Владислава Голуба. Пропоную ознайомитися. Владислав Голуб подав 102 депутатських запита. На пленарних засіданнях Верховної Ради, за даними письмової реєстрації, був присутній 413 разів, відсутній з поважних причин – 45, відсутній з невідомих причин – 49. Владислав Голуб голосував проти фракції 35 разів. Також Владислав Голуб подав на розгляд 102 законопроекти, з яких набули чинності 22. Зараз ми знаходимося у вашій приймальні. Як часто ви тут буваєте? Хто до вас приходить і з якими питаннями звертаються? Дійсно, ми зараз знаходимося в моїй черкаській приймальні. Як правило, це приходять мешканці мого виборчого округу, які проживають в місті Черкаси, а також Черкаського району. Інколи приходять також мешканці, які територіально не знаходяться в межах мого виборчого округу, але живуть в місті Черкаси і також намагаються прийти з тією проблематикою, яка їх турбує. Якщо ми так узагальнимо по групах ті питання, з якими приходять виборці, то зараз, напевно, найбільш лева частка з болючих питань – це питання субсидій, які люди намагаються оформити і подекуди отримують неправомірні відмови. І ми їм допомагаємо далі звертатися в відповідні соціальні служби для того, щоб вони все ж таки отримали те субсидії. Велика частина людей приходять за матеріальною допомогою. Ну і, безумовно, великий пласт роботи займає також і правова допомога. Люди приходять з різними питаннями юридичного характеру, свавілля правоохоронних органів, безчинство правосуддя. І намагаємося також в якийсь спосіб допомогти цим людям. Єдине, що можу сказати, що жодне звернення, попри яке, умовно кажучи, воно абсурдне не було, бо інколи, ну давайте з вами відверто казати, що люди приходять з достатньо такими, з їх думкою насправді, там, вони думають, що це правильна там позиція, а інколи вона, ну, виглядає, м'яко кажучи, не зовсім адекватною. Але менше з тим, я все одно кожне звернення намагаюся не залишати поза увагою. То ви згадали за абсурдні звернення, якщо ви розумієте, що звернення не у вашій компетенції, ви не відмовляєте. І таким чином, чи не намагаєтесь ви, умовно, перевиховати виборця, там, роз'яснивши, хто за що відповідає? Безумовно, я саме про це йду, веду мову, бо дуже багато, насправді, візьму на себе сміливість сказати, що відсотків 90 всіх звернень, з проблематикою тих звернень можна вирішити на рівні органів місцевої влади. Безумовно, я пояснюю, що я не можу сам особисто вирішити ту проблематику, з якою вони приходять, але що я можу їм допомогти, це безумовно звернутися до тих уповноважених органів, в площині повноважень яких знаходиться ця проблема. І на звернення народного депутата, все ж таки, згідно закону про статус народного депутата, будь-яка організація, установа, попри форму власності, чи це там державний орган, чи орган місцевого самоврядування,
чи приватна якась установа, то вони зобов'язані відреагувати і дати мені належну вмотивовану відповідь. У попередній програмі ви сказали, що бути депутатом – це означає мати чудову можливість отримувати зворотній зв'язок від виборця, власне. На які ваші ініціативи законодавчі реагували виборці? За якої ініціативи ви отримували позитивні відгуки або ж негативний фідбек? Ну, на більш, напевно, дискусійне питання, бо у нас в мене все ж таки більше сільський округ, це питання щодо голосування за медичну реформу. Да? Тобто, на жаль, я вимушений визнати, що на селах, попри певну прогалину в комунікаційній політиці Міністерства охорони здоров'я, люди не зовсім розуміють ті починання, які роблять Міністерство охорони здоров'я, зокрема, ту саму медичну реформу. Тому люди, от, ну, інколи, знаєте, ставлять там, от навіщо там голосувати було за таку ганебну, да, там інколи, як її позаочі називають, медичну реформу. І знову ж таки, коли, спілкуючись з людьми, намагаюся пояснити, яка ж все ж таки мета запровадження тих чи інших кроків, люди починають розуміти. Ну, дуже безумовно, багато питали питання і про введення військового стану, воєнного стану. Ось, ну, власне, з будь-якого спектру люди дійсно достатньо проінформовані. Чи не відчуваєте ви відповідальності за те, що виборці віддавали голоси за вас саме як за представника блоку Петра Порошенка? І чи не вважаєте ви, що в іншому разі ви могли залучити більше коштів на ваш округ? Дякую за запитання. Ну, дивіться, я насправді для мене питання моїх принципів є набагато важливіше, ніж там можливість, перебуваючи в провладній фракції, безумовно залучити, напевно, скоріш за все, якісь там більші кошти. Але, знаєте, от у мене, от, до речі, у вашій програмі минулі запитали, що є, чим я найбільше пишаюся за ці роки діяльності. І я як тоді сказав, так і зараз готовий повторити, що я не зрадив своїм принципам. Я пояснював свої кроки. І я ніколи не робив щось, знаєте, там втаємну і так далі. Я публічно, і це всі були свідки, і казав, чому я вважаю, що певні речі, які робить влада, як центральне рівня, так і на місцях, і безпосередньо правлячої партії, чому я вважаю, що ці кроки хибні. Ну, власне, і в якийсь момент я вирішив, що, ну, якщо я кажу, що хтось робить щось неправильно, а при цьому ніяких дій не відбувається, то, напевно, з моєї сторони це чесно було б сказати, що, напевно, хтось тут зайвий. І щоб нам не доводити, що ні, там хтось інший зайвий, я чесно сказав, що я готовий взяти на себе відповідальність і стати позафракційним депутатом, хоча, насправді, як правило, тенденція йде інша. Всі намагаються бути дотичним до влади для того, щоб, ну, умовно, вирішити якісь там свої проблеми, можливо, проблеми громадян, можливо, проблеми округу, які представляють. У минулій програмі «Виборчий округ», я вас зацитую, ви сказали, що не зовсім типова функція для законодавчої гілки влади вирішувати локальні проблеми, але все ж люди звертаються, бо не знають, до кого ще звернутися. Також у вашому звіті за 2018 рік такі прописані видатки, як купівля комп'ютерної та побутової техніки для 3 сільрад Черкаського району за 74 тисячі гривень. Чи не вважаєте реалізацію таких подібних проєктів певним заграванням з електоратом? І чи недоцінно було б ці кошти спрямувати на більш об'ємні об'єкти? Ну, дивіться, знову ж таки, це ж там не мої власні бажання. Да? Тобто я їжджу по селах, до мене звертаються сільські ради, там відповідні освітні заклади, бо я намагаюся сконцентрувати ці зусилля на освітній галузі або там медичній галузі. І це їх вибір. Я ніколи не нав'язую, що ви там потрібно, або там, ну, візьміть хоч що-небудь, або там, щоб ви пам'ятали, що, ну, там от я умовно щось зробив. Я завжди кажу, що от, шановна там громада, я готовий вам допомогти. В тих-то межах, скажіть, яка для вас найбільш там критична проблема. І як не банально можливо і дивно це звучить, там оці там от побутова техніка, але в селах, знаєте, коли ви приходите в якийсь дошкільний навчальний заклад, і коли там немає нормальних умов для того, щоб зварити дітям їсти, повірте, для людей в селах це, ну, дуже важлива проблема. Можливо, це там не так очевидно і видно з Черкас, а тим паче з Києва, але на місцях це, ну, дійсно для них важлива проблема, особливо там в маленьких селах, де там живуть там по 200, по 300 людей. Безумовно, я вважаю, якщо взяти стратегічний розвиток взагалі в цілому округу, то мені би дуже сильно хотілося для того, щоб це спрямовувати на більш соціально важливі інфраструктурні проекти, які би могли би користуватися все населення.
Але ну, якщо ми маємо таку ситуацію, що рівень зубожіння сільського населення і селян, і села безпосередньо є достатньо високий, то ну, поки що давайте ми, я таку стратегію вибрав, підтягнути до того рівня, коли вони змогли б користуватися всіми можливостями вже локально в межах свого населеного пункту, а далі виходити на рівень користування там якимись стратегічними, загальними, спільними проєктами, спільними об'єктами для там умовно всього району. Частина залучених із державного бюджету коштів субвенції 11 мільйонів є перехідними на 2019 рік. Які об'єкти будуть реалізовуватися за ці кошти на окрузі номер 197 на вашому? Я не готовий зараз там говорити про кожний об'єкт, тому що їх дуже багато, але так дійсно вони є перехідні, які, бо вони виділялись там уже в кінці грудня місяця. Це, знову ж таки, вони здебільшого будуть направлені на заклади освіти, на освітню галузь і на медичну галузь. Зокрема, це я хочу завершити капітальний ремонт 6-ї школи в місті Каневі. Це стосується центральної районної лікарні в Золотоноші. Це також стосується освітніх закладів в місті Черкаси. Також у звіті за 2018 рік ви вказуєте заходи, профінансовані за сприяння Владислава Голуба. Наприклад, екскурсії до Софійського парку, золотоніських школярів, 40 дітей, чорнобильці відпочивали в аквапарку тощо. З яких джерел відбувається фінансування? З моїх власних джерел. Я не приховую, що моя сім'я є ну, десь вище середнього рівня достатку. Тобто це джерела, які знаходяться в моїй сім'ї. В вашій декларації задекларовані лише заробітна плата народного депутата, тобто ви маєте на увазі кошти дружини. Так, у мене ж, я ж сказав, сім'я, і тому я хоч, ну, насправді дуже ціную те, що в мене є можливість за рахунок сімейних коштів допомагати. Це також спонсорська допомога, я завжди звертаюся там до представників будь-якого бізнесу, який знаходиться на території виборчого мого округу, пояснюючи ту чи іншу проблему, що ну, умовно для дітей потрапити в дендропарк в Умані, ну, це неймовірне свято і від цього виграють тільки всі, якщо ну, я допоможу їм, згадаю, що от, окей, ви маєте можливість побачити цей надзвичайно красивий парк завдяки там, комусь там умовно. Це і співпраця з громадською організацією Форум розвитку Черкащини, заступником голови якого я був до обрання. Ну, тобто джерел фінансування є достатньо велике джерело фінансування, але хотілося б, звичайно, щоб їх було ще більше, тому що допомогти всім не можу по об'єктивним причинам, але хочеться. Чи визначали ви конкретну суму, яка пішла, скажімо, на благодійність? Ну, я ніколи не підраховую ці. Мені абсолютно, ну, ви знаєте, я точно не сижу з калькулятором, так, і от стільки-то пішло на благодійність, там, давайте поставимо собі галочку. Нагадаю глядачам, що ви дивитесь програму «Виборчий округ». Сьогодні ми спілкуємось із Владиславом Голубом. Пане Владиславе, знаєте, що в рамках нашої програми запитання вам можуть задати також експерти. Пропоную їх переглянути. Отже, Владислав Володимирович, ні для кого не секрет, що у вас були досить напружені стосунки із минулим керівництвом області, зокрема із головою Черкаської ОДА, з Юрієм Ткаченком та з його заступником Ярославом Березанем. Як відомо, в кінці минулого року змінилася влада в області. І нині очільником адміністрації є Олександр Вельбівець, якого пов'язують із персоною мільярдера Юрія Косюка. Щодо його потенційних заступників, то там один із них виходець із аграрного бізнесу, інший взагалі працював на МХП. І третій є представником радикальної партії, яка фактично в області контролюється, знову ж таки, МХП. При цьому з недавніх пір також і особисто вас пов'язують із персоною Юрія Косюка та МХП. Тож скажіть, будь ласка, які у вас взагалі стосунки із новим керівництвом? Чи були вже якісь розмови, чи є якесь спільне бачення щодо розвитку області? І чи взагалі були якісь зустрічі у форматі Косюк, чи його представники безпосередньо Вельбівець та ви? Дякую. Я ну, не знаю, звідки взяли, що там якісь були напружені відносини з попереднім керівництвом обласної державної адміністрації. У мене абсолютно рівні робочі відносини були з Юрієм Олеговичем. Пана Березаня я бачив декілька разів в своєму житті. Ось тому якось так. І, власне, такі ж самі відносини у мене з Олександром Івановичем Вельбівцем. Тому що вважаю, що заради того, щоб зробити якісь позитивні моменти для Черкаської області,
Співпраця – це завжди краще, ніж якийсь там розбрат, бо там, де є розбрат, ніколи, таке, ну, от є російське слово, созидання ніколи не, не відбудеться. Я все ж таки за те, щоб створювати щось, а не там, а не щось розрушати. Я знаходжусь в постійному контакті з Олександром Івановичем, ми обговорюємо різні проєкти, які можуть бути зреалізовані на Черкаській області. Безумовно, проблема номер один, я думаю, з цим погодяться черкащани, з якими я намагаюся зараз допомогти, це питання дорожньої інфраструктури в Черкаській області. Мається на увазі стан доріг і залучене фінансування для проведення капітального ремонту та поточного середнього ремонту. Ось тому дійсно ми знаходимося в такій співпраці. Щодо там питання пана Касюка, там якоїсь взаємозв'язку, то ну ні для кого не секрет, що на моєму окрузі присутній бізнес Миронівського хлібопродукту, очільником якого є пан Касюк, і безумовно, для того, щоб зреалізувати якісь проєкти в межах мого округу, я буду спілкуватися з представниками усього спектру бізнесу, які знаходяться на території мого округу. Що стосується якогось там формату зустрічі, про який Сергій казав, особисто я ніколи не був присутній на зустрічах в тому форматі, який сказав шановний пане Сергій. Буде запитання щодо реформи децентралізації в області. Зокрема, цікавить ваше бачення, як ви оцінюєте темпи утворення нових об'єднаних територіальних громад і, власне, ситуацію з спроможністю тих громад, які вже існують. Дуже цікаве запитання, тому що я є активним прихильником тих децентралізаційних процесів і політики децентралізації, яка відбувається на центральному рівні держави, тому що ми всі бачимо ті позитивні кроки, які відбуваються, але тут варто зазначити, що я не буду прихильником об'єднання заради об'єднання. Да? Коли там ми бачимо маленькі якісь громади, які потім стають неспроможні, які потім Кабмін, уряд, ми як Верховна Рада мусимо їх дофінансовувати, і коли вони не можуть скористатися тими привагами, які безпосередньо закладає сама суть реформи децентралізації, от я такі речі не буду підтримувати. Але я точно буду підтримувати утворення об'єднаних територіальних громад, які будуть спроможні, які зможуть залучати як і зовнішні ресурси, бо дуже багато грантових програм, які діють зараз для об'єднаних територіальних громад. Це можливість реалізації, це прямі міжбюджетні відносини з державою. Тобто тепер керівництву тої чи іншої ОТГ не потрібно, вибачте, бігати на поклін до керівника району або керівника області. Це прямі міжбюджетні відносини вже з державою. Тобто можливості з'являються зовсім інші. Але архіважливе, і щоб ці громади дійсно були спроможні. Ми вже написали на ім'я Голуба звернення про допомогти нам до установити лічильники. У нас у 15-му році були поставлені кільком, небагатьом людям, а зараз 36 у нас чоловік. Ми доустановимо. Дякую за запитання. На минулому засіданні уряду якраз підіймалось питання встановлення лічильників обліку газу для населення. І очільник уряду і, власне, весь кабінет міністрів після цього прийняв рішення, де зобов'язати НАК «Нафтогаз України» як компанія, яка безпосередньо займається видобутком газу і транспортуванням газу до населення, за власний рахунок, тобто за рахунок держави, за рахунок компанії НАК «Нафтогазу», встановити в найкоротші терміни безоплатно, відповідно, лічильники для обліку газу. Тому, сподіваюся, питання найближчим часом буде вирішено вже в межах всієї нашої держави. Нагадаю глядачам, що кожен громадянин може звернутися до народного депутата із заявою чи пропозицією. Як саме це зробити, переглянемо далі у відео. Якщо ви хочете звернутися до народного депутата, ви можете завітати до приймальні народного депутата особисто або написати звернення, воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Пропозиція – звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація. Заява – звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян. У зверненні вкажіть
Скажіть прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, а також адресу, на яку ви відправляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть. Вкажіть свої дані, ім'я, прізвище, адресу та контактний телефон і поставте дату та підпис. Ви можете залишити звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною або електронною поштою. Звернення розглядаються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. Контакти депутата ви можете знайти на сайті Верховної Ради України у розділі «Народні депутати». Детальніше в Законі України про звернення громадян. Пане Владиславе, дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що ви дивились програму «Виборчий округ» на телеканалі UA Черкаси. Побачимося в ефірі Суспільного.